Пані Тетяна розповідає, скільки мешкає у цьому будинку, стільки пам'ятає цю недобудову. Каже, від такого пейзажу вже втомилась. Люди устали від того, що ця територія заброшена, нікому не потрібна. Ця територія вже більше 40 років. Стоит без хозяина. Мы бы хотели найти хозяина и уточнить, что здесь будет в перспективе. Мы бы хотели, чтобы здесь было что-то, какая-то площадка для детей, что-то для людей. На недобудові встановлені камери спостереження, а сама будівля огороджена парканом. Але це, як стверджують люди, не заважає лазити туди підліткам. А ще поблизу території збираються безхатьки, запевняють місцеві мешканці. Наркоманы, бомжи, алкоголики. Вот здесь вокруг начинаются пожары. Я вызывала 3 недели назад пожарную, ребята гасили. И позапрошлом году. У Шевченківській радміністрації кажуть, недобудова належить компанії «Смерека». Оскільки це приватна власність, вирішувати питання щодо майбутньої споруди можна лише спільно із власником. Після нашого звернення у серпні місяці поточного року ми отримали позитивний відгук в тому смислі, що територія була придбана, прибрана, покошена. Було видно, що там навели порядок. Це приватна власність, тому ми маємо лише звертатись до господаря і просити, щоб він там навів лад, як санітарний, так і технічний. Ми плануємо пригласити до себе власника цієї смереки, ну і вести діалог на тему, що він планує надалі цієї будівлі. Телефоном ми зв'язались із директором компанії. Він повідомив, що колись на Пархоменку планували збудувати спортивний комплекс. Але роботи зупинилися, бо наразі нема чіткого розв'язання проблеми із під'їздними шляхами до будівлі. Адже територіально споруда розташована так, що дістатися до неї автівкою складно. Тому, поки не буде вирішено це питання, ситуація не зміниться. Ольга Іванова, Артем Тімченко, телеканал Z.